Майже у всіх напрямках Тячівського району встановили нове асфальтове покриття. Найбільш критичні частини дороги підрядники встелили суцільним асфальтом. Інші вулиці вдалося відновити ямковим ремонтом. Нормально зробили, нормально. Було таке, що не можна було проїхати, але зробили нормально, поклали асфальт нормальний, можеш їхати. За останні 4 роки зроблено стільки у нас на Тячівщині, як ніколи. Як колись за 30 років. Є дороги, яких не ремонтували 30 років. От, наприклад, я знаю дорогу Теребля, Угля біля Занявки. Там дорогу 30 років не робили. Зараз вона там в ідеальному стані. Люди кажуть, асфальтове покриття встановили навіть там, де востаннє проводили ремонт років 30 тому. Частично. Там кусочки, в кривому зробили такі, ну, невеличкі ділянки. Там є, там в широкому зробили нормально. Влада попрацювала. Я би не казав, що не попрацювала. Якраз що цього не було ніколи. А з'єднали дорогу ось у Чорному з Міжгірським районом. Знаєте таке, чулись ти, да? Дуже таке цікавий нюанс, ну, дійсно, дорогу. Далі є в перспективі об'єднання дороги. Округла, Тячів-Округла, Вільхівські Лази. Дуже би непогано, якби ту дорогу зробило. Ви знаєте, наполовину зменшується відстань. З 24 на 12 кілометрів. Я, в принципі, думаю, що нам вдалося багато зробити. Навіть дуже багато з тим фінансуванням, яке було. Хоча, чесно казати, ми частково навіть із районного бюджету фінансували, з обласного бюджету також фінансували ремонти доріг. Голова Тячівської РДА каже, на ремонт доріг отримали більше 12 мільйонів гривень. Однак план вдалося перевиконати. На всі ці напрямки були виготовлені проєктно-кошторисна документація, проведені тендерні процедури, були виявлені, скажімо, переможці. І по всіх напрямках, яких я вам назвав і не назвав, проведені ремонтні роботи. Фінансування відбувалося з різних джерел, крім дорожнього фонду, який у нас було заплановано не так багато, але ми його перевиконали в 3 рази. І ще більше навіть. Роботи розділили на кілька частин, які фінансуються з різних джерел.